Вітаю вас, шановні аграрії, з вами менеджер Денис. Сьогодні ми на Харківщині і приїхали ми сюди задля того, щоб зняти для вас каток Shredder L60. Взагалі каток уже був в роботі, але ми дуже пізно приїхали і не встигли відзняти цей матеріал. Тому сьогодні я вам розповім про його характеристики і до чого краще його застосовувати. На цьому катку подрібнювачі встановлено барабани діаметром 550 мм, також можна встановити 470 мм. Також на цьому агрегаті є така особливість, як віерне розташування ножів. Як можете подивитись, то ножі тут поставлені під кутом. Підзніми, будь ласка. Для чого це взагалі треба? Треба це для того, щоб вся вага барабану падала на один ніж. Із-за цього утворюється кращий рублячий ефект. По особливостям леза на даному агрегаті, тут леза зі 45-ї сталі, закалка ТВЧ, і закаляємо ми їх таким способом. Закаляється лише кромка. Підійди, будь ласка. Лише кромка леза, щоб при потраплянні леза на каміння, щоб ніж повністю не розкалювався, а лише окрема його частина. Як можете побачити, тут є невеличкі сколи, але все добре. Рама взагалі на цьому катку виповнена з цільнотягнутої труби безшовної. Марка сталі рами 09 G2S. Окремо хотілося б розказати вам про підшипниковий вузол, на якому тримаються барабани. Підшипниковий вузол тут закритого типу SKF, який також змащується. Цей підшипниковий вузол себе зарекомендував, як показує практика. І ми встановлюємо підшипники SKF на всі наші агрегати. Тобто я маю на увазі, що даний каток відходить вам не одну тисячу гектарів. Даний каток у нас представлений в каркасному варіанті, але у нас є також водоналивні віерного розташування ножів катки. Хочу також зауважити по модельному ряду в нашій компанії. У нас є як причіпні катки, як цей, так і навісні. Взагалі варіація катків у нас є від 3,2 метрів до 9 метрів. Взагалі на всю нашу техніку від компанії Aversagro діє державна компенсація у розмірі 25%. Тобто це додаткова знижка для сучасних аграріїв.